Добрий вечір. Вітаю учасників вебінару. Вітаю Олександра Миколаївича. Він зараз у відрядженні, але не дивлячись на, так скажем, далеку відстань, Zoom нам дозволяє провести запланований захід. Я хотів би привітати Олександра Миколаївича. Ми вже, напевно, а хоча ми бачились ще перед карантином 5 березня, дякую, на мільйон гектар, а потім все почалося, так скажемо, після цього. Добре, я хотів би привітати, буду допомагати, якщо будуть питання для учасників. У вас буде можливість писати в чаті запитання, якщо Олександр Миколаївич пропустить, я буду нагадувати. Також учасники можуть нажати, там є кнопка «Підняти руку». Це така можливість, то теж, не знаю, я зараз узнаю, можу ли я давати слово, щоб говорити. Но в чаті може кожен писати. Тоді вам передаю слово. Так. Доброго вечора усім учасникам вебінару. Сьогодні поговоримо про нішеві ягідні культури, які ми рекомендуємо. На які ми рекомендуємо звернути увагу на півдні України. Так, видно презентацію? Отож, до таких перспективних ніж ми все-таки віднесли досить нову з комерційної точки зору ягідну культуру, таку як суниця альпійська. Звісно, стабільно свою нішу займає ожина, пагрус, корічка червона, ну і біла також. І ще одна відносно нова, знову таки з комерційної точки зору культура, це актінідія аргута або мініківі, які є більш зручно звикли називати споживачі. Давайте спочатку оцінимо, які перспективи і ризики можуть виникати, з якими ви можете стикнутися, коли приймаєте рішення про вирощування нішових ягідних культур. Отже, як зважити? Безумовно, треба починати з аналізу ринку. Товар, спочатку на товар, на ваш майбутній товар потрібно знайти канали збуту, канали реалізації. І тільки тоді приймати рішення про початок проєкту. Це перш за все, якщо, звісно, ваш проєкт направлений на те, щоб отримати прибуток, а не лише моральне задоволення. Аналіз умов вирощування, технології. Культура, по якій ви збираєтесь запустити проєкт, там крупномасштабний чи невеликого масштабу, він повинен враховувати, що ваші і кліматичні, і особливо ґрунтові умови відповідають вимогам до агротехніки тієї чи іншої культури. І, безумовно, технологія, яка буде накладена на цю культуру, від цього залежить фактично те, що ви отримаєте на виході. Можливості після збиральної доробки. Безумовно, такі позиції, як охолодження ягоди, сортування, упаковка, якщо ягода йде на подальшу заморозку, то потужності по заморозці. Це, безумовно, все залежить від того, куди саме ви будете реалізовувати, да, і які вимоги у ваших там партнерів до продукції. Але ці всі позиції треба врахувати з самого початку. Можливість там залучати їх на стороні чи розбудовувати власну.
а також можливості розробки і реалізації маркетингової стратегії. Знаєте, якщо, можливо, для дрібнотоварного виробництва це менш важливо, то для крупних проєктів бренди, вірніше, продажа не безіменної ягоди, а продажа брендованої продукції, ягоди і продукти переробки з неї, безумовно, дуже позитивно вплине на вашу узнаваність на ринку і ближчий, особливо в подальшій перспективі, сприятиме тому, що сприятиме вашій міцній позиції на ринку, вашій узнаваності, відповідно, успішним продажам. Але навіть зараз є багато прикладів невеликих ягідних проєктів, які мають свою торгову марку, рекламують її, популяризують через соціальні мережі, через участь у різноманітних заходах і таким чином формують свою міцну позицію на ринку. І практичний досвід. Ніщо так яскраво не продемонструє ситуацію, яка вас чекає в процесі реалізації проєкту, як аналогічні проєкти вже реалізовані чи на стадії реалізації в безпосередній там близькості від вас або просто аналогічні за своєю стратегією і напрямком. Тому вивчайте досвід і вчіться лише на чужих помилках, на своїх тільки самому крайньому випадку. Все те, що я озвучив, по суті, є складовими так званого SWOT-аналізу, який є невід'ємною частиною будь-якого бізнес-плану, да, тих аналітичних матеріалів, да, які ми називаємо бізнес-планом, які прийнято так називати. Отже, аналіз ринку. Які основні аспекти перспективності? Перша і головна – це наявність сформованої ринкової ніші, що дорівнює стабільний попит і вибір каналів збуту. Так от, якщо по свіжих ягодах все більш-менш сформовано або перебуває на стадії формування, так, ми бачимо, от, за виключенням актинідії, то з заморозкою дещо гірша ситуація і взагалі повністю не заповнена ніша. Це продукти переробки. Це один із найбільш перспективних каналів реалізації нішової продукції. Так, вірніше, продукції, отриманої в результаті переробки з нішових ягід. Я вважаю, що саме цей напрямок є одним, має крокувати абсолютно пліч-опліч із продажами на свіжі ягоди, продажами свіжої ягоди. Ми багато говоримо про експорт, про його привабливість. Так от, що стосується експортного потенціалу, то такі ягоди, як суниця альпійська, да, в замороженому вигляді, порічка червона, мають експортні запити, і це те, що може бути дійсно експортовано. Я не знайомий з прикладами експорту, наприклад, культивованої ожини, там чи агрусу, але не виключаю, що і такі фрагментарні продажі могли бути. Важливо відшукувати можливості
не створювати ринки, не тільки створювати ринкові ніші, а шукати можливості увійти вже в існуючу нішу чи в сегмент ринку, да? Шукати своє місце, шукати незаповненість. Це може бути чудова ніша органічної продукції, може бути ніша, яка базується на тому, що ви з продукції отримуєте суперфуд, да, от супер продукти харчування в силу біологічних властивостей тих чи інших ягід. Перейдемо безпосередньо до культур. Пшениця альпійська. Олександр Миколаївич, а там по минулій таблиці вас питають, зелений та жовтий колір в таблиці, що означає? Ну... Насправді кольором просто для більшої наглядності кольором виділено зелений колір, там де плюсик, це ринок сформований, плюс-мінус жовтий колір, ринок перебуває на стадії формування, і мінус ринок не сформований, червоний колір. Це не значить, що його немає взагалі. Це немає системного ринку, тобто це ситуативні продажі без ознак такого системного бізнесу. Добре, дякую. Так от, перейдемо до суниці альпійської. Відносно нова культура в Україні, нова бізнес-культура, да, зазвичай це була культура виключно аматорська, присадибних ділянок, але в Європі на цьому давно навчилися робити бізнес, да, та ж Сербія чи Польща, і є вдалі приклади вирощування суниці альпійської в Україні вже. Якщо коротенько по технології, да, вона насправді дуже схожа до базової суничної технології. От, це вирощування на гребенях або в один ряд, або в два ряди в шахматному порядку з дещо більшими відстанями, ніж для суниці садової. Відповідно, густота рослин буде нижчою. Да, якщо там суниці садової від 40 до 50 тисяч, да, то тут 24-28. Ця суниця не розмножується вусами, вона їх практично не утворює, але утворює дуже потужні кущі, тому дуже важливо не допускати загущення. Тобто відразу висаджувати за рекомендованою схемою. На мульчуючій плівці з однією поливною стрічкою, якщо це в один ряд висаджена, гребінь, садивний матеріал, це касетна розсада, вирощена з насіння. Так, ця суниця розмножується саме насінням, розмножується успішно і цілком успадковує, потомство успадковує властивості материнського сорту. Вартість закладання близько 130-140 тисяч на гектар. Які перспективи? Досвід перших подібного досвіду вирощування комерційного. Це виняткова маржинальність. У випадку продаж на свіжий ринок це може бути до 1 мільйона з гектару виручки. На неї є постійний запит на ринку, але переважно це експорт заморожених плодів. Висока ціна реалізації, близько 300 гривень свіжий ринок. В окремих місцях навіть і вища, і десь приблизно половина від цього 160-170 – це заморожена ягода. Відносно невисокі витрати на догляд. Стосовно ризиків, це чи не найбільш енергозатратна з точки зору збору врожаю культура. Потрібно близько 100 чоловік на 1 гектар, з виборками кожний третій, четвертий день. При тому, що продуктивність збору складає десь 8-10 кг на одну
людину. Такі дані ну, отримані в цілком реальному проєкті, да, тому це не розрахункові. Якщо у підприємства відсутній швидкий гарантований доступ до потужностей по заморозці, це дійсно високий ризик, оскільки ягода зберігається дуже короткий термін часу. Чим ускладнена її реалізація на свіжому ринку, тому основним каналом збуту є все-таки заморозка. От, відповідно, наявність потужностей по заморозці відкриває вам двері до цього бізнесу. Їх відсутність, да, це великий ризик, і так само, як, скажімо, реалізовувати такий проект окремо, теж дуже складно в силу того, що ви постійно повинні залучати дуже велику кількість працівників. Да? Тому ми вважаємо, що все-таки в великих господарствах це може бути, ну, таким допоміжним, додатковим напрямком, додатковим прибутковим напрямком, да? Особливо, який допомагатиме в тому числі і додатково організувати додаткове навантаження на існуючий персонал. Це коротко по Суниці Альпійській. Переходимо до Ожини. Стабільна нішева культура. Досвід вирощування. Я б сказав, досвід, мабуть, останніх 5-6 років вирощування. Ми все-таки рекомендуємо зупинитися на сортах Карака Блек. Як саме, ну, я далі більш детально, да, їх опишу. Лохтей, Начіс, Вошита, Чеченська Бестерна. Це сорти перевірені. Можливо, трішки менш цікаві, але перспективні. Це Кіосадж, старий добрий Triple Crown. Небеса зачекають, або Heaven Can Wait в оригіналі. Всі вони там американської селекції, крім Лохтея і чеченської. І також ремонтатні сорти Primark 45 і Primark Freedom показали себе досить перспективними. Садивний матеріал – це двохрічні контейнерні рослини там в літрових контейнерах з висадкою навесні, установкою шпалери там стаціонарною чи поворотною, ми теж зупинимось на цьому далі, з мульчуванням в ряду, з краплинним зрошенням, фертигацією. Ожина – скороплідна культура, перший сигнальний врожай буде вже на наступний рік після висадки і повне плодоношення з третього сезону. Тут тільки ручний збір і експлуатація плантації, ну, не менше 15 років. Які перспективи? Ожина – одна з найбільш врожайних ягідних культур, можна отримувати 20-25 і найбільше тонн. Культура скороплідна. Є широкий вибір, як і в малини, сортів різних термінів достигання, в тому числі ремонтантних. Немає серйозних проблем з шкідниками і хворобами. Не те, щоб їх немає зовсім, але ожина ну, з цієї точки зору досить невибаглива. І є великий набір сортів, які можна сміливо вирощувати за органічними технологіями, дійсно з мінімальним використанням засобів захисту. Стосовно ризиків. Ринок ожини досить обмежений. І по свіжих ягодах, і ринок переробки взагалі, я б сказав, тільки в зачатковому стані. У нас є ринок замороженої дикої ожини, да, дикоросів. І майже немає ринку ожини культивованої. Значні інвестиції в закладання насаджень та поточний догляд. Тут є дві позиції, які є найбільш енергозатратними. Це все-таки шпалера, установка шпалери і формування безпосередньо ожини на шпалері. Це той момент, який вимагає
дуже вчасного і досить оперативного виконання формування, да, там от кінцировки пагонів, там підв'язування і так далі. Тому що важко буде потім виправити те, що втрачений час і не виконані вчасно ці агроприйоми. Ну, я ще тут зазначаю, що було суттєве просідання середньої ціни реалізації в останні роки. Ну, насправді, зажинується теж така, знаєте, невелика синусоїда. Зазвичай ціна на неї приблизно в два рази вища, ніж на малину, але в окремі роки вона практично зрівнюється з малиною. Також виключно шпалерна культура, якщо ми говоримо про бізнес-проекти. Ручне збирання в декілька прийомів практично не існує одночасно достигаючих сортів ожини. Саме через те і збір її комбайнами там так само ще більш проблематичний, ніж збирання комбайнами малини. Ми вже протягом останніх 4 років так досить тісно вивчаємо американський досвід вирощування ожини на рухомій поворотній шпалері. І цей досвід є позитивним. Про це вже багато сказано і написано, я детально не буду зупинятись. Суть цієї шпалери в тому, що вона має таку Y-подібну форму, має рухомі плечі, має 3 положення. В зимовому легко її укривати, не знімаючи шпалери, пагони. Так? В весняному положенні ми даємо можливості плодовим гілочкам-латералам вирости вертикально вверх і сформувати квіти, після чого переводимо її в літнє положення. Таким чином отримуємо всі завязі виключно з однієї, бажано північної сторони шпалери, да, тому що оптимальна орієнтація – це схід-захід. В результаті чого? Мінімум опіків на ягодах, набагато спрощений збір, тому що вся ягода з однієї сторони. І, безумовно, саме основне призначення цієї шпалери – це легкість укриття на зиму. Тобто, тут можна сказати, що це поєднання унікального типу шпалери і особливої системи формування пагонів. Рухома шпалера секції встановлюється з інтервалом 5-6 метрів. При цьому довжина може бути практично довільною. Хоча чим довші ряди, тим важче її складати і знову виставляти в її робочі положення. Отак, на лівому фото це положення молодого насадження в зимовий період і на правому весняне. Праве фото демонструє вже сформовані рослини на цій шпалері, да, де ви на довгому плечі розміщені двохрічні пагоди з сформованим врожаєм, а на лівому відбувається формування пагонів поточного року, які будуть плодоносити на наступний рік після видалення пагонів, які відплодоносили на довгому плечі. Так виглядає подібна конструкція насаджень взимку з укриттям агротканиною. І переходимо безпосередньо до сортів. Сорт Лохтей, чесно скажу, сорт, від якого я спочатку очікував більше, потім дещо розчарувався і потім знову його полюбив. Ну, але все по порядку. Отже, це ранньостиглий сорт, один із найбільш ранньостиглих, має чудові споживчі якості ягід, прекрасну лежкість, він транспортабельний, врожайний, ягоди легко збираються, не колючий,
той момент, який викликав в мене в свій час розчарування, ягода була дрібна. От, потім ми вияснили, в чому причина. Виявляється, що цей сорт чітко реагує на недостаток вологи і живлення саме через здрібнішання ягід. Коли ці агроприйоми у вас працюють нормально, так недостатку вологи не виникає, розмір ягід формується цілком пристойний і сорт повністю реалізує свій потенціал. Так. Ще один цікавий сорт, найбільш ранньостиглий з існуючих, сорт Карака Блек, з дуже ефектними ягодами. До речі, фото зліва – це фото сформованого, сформованих рослин Карака Блек саме на поворотній шпалері. Від себе можу додати, що якраз на таких типах шпалер найкраще формуються сорти, які природно мають сланкі пагони. От ця шпалера ідеально підходить для сортів такого типу. Отже, найбільш ранньостиглий сорт, фактично в середній центральній Україні, таки на червня, початок липня. Має надзвичайно великий розмір плодів, які, до речі, з досить гарною лежкістю і транспортабельністю. Високоврожайний, до 20 тонн з гектара може бути. Гарні смакові якості, не ідеальні, але цілком гарні. З недоліків, да, сорт має околючені пагони. Колючки невеликі, але вони густо розміщені. Миритися можна, хоча певні незручності це, звісно, створює при формуванні. Ще одне наше спостереження. Сорт досить чутливий до перепад температури в зимово-весняний період. Якраз це один із останніх компонентів зимостійкості. І після особливо таких теплих зим з недостатнім сніговим покривом і перепадами відмічається часткове підсихання пагонів на цьому сорті. Тому я думаю, на південних регіонах України такої проблеми або взагалі не повинно бути, або вона буде проявлятися набагато менше, ніж, скажімо, в наших насадженнях під Києвом. Надчас, один з сортів еталонів з чудовим поєднанням ранньостиглості і великого розміру плодів. Плоди дійсно великі, ефектні. Хто займається ожиною, не міг не чути про цей сорт, а для когось він є чи не основним в насадженнях. Плоди досить транспортабельні, з десертним смаком, з специфічним присмаком. Має прямостоячі пагони, він не колючий, але недостатньо продуктивний, і дехто садоводів, скажімо так, виділяє як один з недоліків те, що начис утворює недостатню кількість пагонів заміщення. Тобто от, немає чим повноцінно ущановлювати ці пагони з двохрічним циклом життя. Чеченська бестерна. Наскільки це сорт надійний, настільки, скажімо так, у нас неоднозначне про нього склалося враження протягом років спостережень. Почнемо з назви. Бестерна в перекладі з сербської повинен би означати, що він ранній. Насправді це середньопізнього сроку достигання сорт з великими ягодами, достатньо транспортабельними, можливо, менше, ніж попередні, але цілком може бути. Дуже високопродуктивний, прекрасну зимостійкість має і невибагливість до умов вирощування.
Тобто плодоносні кущі навіть там після 5-6 років плодоношення виглядають потужними, здоровим листям і фантастичним навантаженням врожаю. Да, смак плодів у нього точно не десертний, який ну, покращується при повному достиганні, при досягненні споживчої стиглості. От. Тому ми вважаємо, що це ідеальний сорт для технічної переробки і особливо для заморозки. Такий собі покращений торн-фрі. Оцініть самі, яке навантаження врожаєм може бути на цьому сорті. Фото зроблено буквально декілька днів тому на дослідній ділянці компанії «Фрутек» у Вінницькій області. Досвід промислового вирощування. Ожини, тут обов'язково шпалера, без цього нікуди. Формування, укриття на зиму, хоча для південних регіонів це не є критично. Ну і більшість сортів ожини грішить тим, що все-таки в технічній стиглості, оптимальній для збору і реалізації продукції, ягоди не набирають своїх смакових якостей. Тоді як споживчі стиглості, вони вже є, сильно знижуються легкість і транспортабельність. Через те, от саме ті сорти, які я озвучив спочатку, вони характеризуються розумним балансом, коли ягоди на початку споживчої стиглості можуть бути зібрані і реалізовані. Отож, Вибачаюся, до продажу і маркетингу, там є питання в чаті, ну, стосовно там технології. Ви бачите, можете подивитися? Зараз, секунду, я... Так. Ну, там починається, які саме сорти ожини рекомендовано вирощувати за технологією органік, там ще декілька питань. Так, зараз я вибачаюся, я перегляну коментарі. Так, не можу поки що вивести коментарі на екран. Подивитися. Пане Іване, якщо не проти, зачитайте. Я можу зачитати їх. Так, зачитайте, будь ласка, я дам на запит. Питання, які саме сорти ожини рекомендовано вирощувати за технологією органік? Можу сказати, що практично всі, ну, всі з відомих і перевірених сортів, в тому числі ті, які я описував і озвучував, можуть вирощувати за технологією органік. Є сорти, які, скажімо так, які мають недостатню стійкість там до грибних хвороб, але серед названих їх вони відсутні. Тобто всі основні комерційні сорти, вони цілком підходять під цю технологію. Я не можу сказати, що вам ну, вдасться на 100% виростити взагалі без обробок там, біофунгіцидами чи біопестицидами, тому що ну, всяке може бути, да, особливо з точки зору там, шкідників, але це цілком можливо вирощувати органічну ожину набагато простіше, ніж робити, ніж виростити органічну малину, скажімо так. Друге питання. Як укрити сорт Карака Блек? До якого періоду? Як укривати сорт Карака Блек? До якого періоду? Оптимально, і це не тільки стосується сорту Карака Блек, ожину укривають при настанні стійких холодів. Тобто, коли зниження температури нижче 0 градусів
ну, супроводжується практично там, ну, кожну ніч. Тобто, от коли починає підмерзати ґрунт, то це саме той період, коли потрібно укривати. Ожина не боїться підпрівання, але ну, занадто рано укривати, поки є ще листяний покрів, теж не бажано. Тому моя відповідь при настанні стільки холодів, коли починає підмерзати ґрунт. Фактично це кінець листопада, початок грудня місяця. Добре, дякую. Інше питання. Як боротися з кліщами на ожині, питають? Ну, так само, як і на будь-яких інших культурах, використовувати препарати проти кліщів. Якщо ми говоримо, скажімо там, про органіку, то це препарати біологічного походження. Я б сказав, що найбільш ефективним препаратами проти кліщів це все-таки є препарати на основі авермектинів. Самий відомий з них Актофіт, але наскільки я знаю, він заборонений в органічних технологіях, тому що там вбиває не тільки шкодочинних, а й корисних кліщів. Але тим не менше, це, ну, подвійна обробка максимальними дозами Актофітом або його аналогами вирішує проблему з кліщем. Є, звісно, препарати хімічного походження, які є специфічними проти кліщів, да, їх називають акарициди. Там є в різних компаній свої препарати, там не буду перелічувати, тому от таким чином. Добре, Олександр Миколаївич, один із учасників пише, що у нас цей сорт, і мається на увазі Карака Блек, второй год подряд не дає урожаю. Укривали двойним агроволокном, не уверены, в тот ли період сняли агроволокно. Якщо бруньки не почали розвиватися до того моменту, як ви зняли агроволокно, то не в цьому причина. Насправді, як я говорив, Карака Блек, він дійсно, він сприйнятливий до перепадів температур. І якщо у вас насаджені вже декілька років і воно, ну скажімо так, знаходиться на відносно відкритих ділянках, може бути підмерзання навіть укритих рослин. Ми таке спостерігали. І я рекомендую просто повністю, ну, врожай може бути, тобто пагони візуально можуть бути здорові, так, з листям, але з дещо уповільненим розвитком. Тобто повільніше листя розпускається, от, ну, якісь такі, знаєте, пригальмовані трохи. І це говорить про те, що, скоріше всього, підмерзли квіткові бруньки, причому підмерзнути вони могли не обов'язково взимку. А ще, наприклад, якщо була тепла затяжна осінь, і потім були декілька сильних понижень температури, да, от таких от ранньоосінніх заморозків, це могло вплинути на те, що постраждали квіткові бруньки. Тобто рослини візуально не буде видно підмерзання, але і плодовий гілочок теж не буде утворюватися, або будуть одиночні ягоди. Ну, таким чином, тому, ну, таке насправді буває, сорт новозеландський, і в окремі роки може спостерігатись така картина, особливо після зими 2019-2020 року. Це дуже чітко проявилось. Дякую. Таке питання на півдні в Бердянську, ну це на Азовському морі. Які сорти більш приживаються? Які порадити сорти ожини для Бердянська території? Якщо ми говоримо про вирощування комерційне, я б рекомендував спробувати сорт Вошита, Натчес і Лохтей. Вошита є, я там на ньому детально не зупинявся, але насправді він є, ну, таким досить дуже збалансованим сортом з точки зору поєднання
господарсько цінних ознак. Він має не дуже крупну ягоду, трішки більше, ніж лохтея, має середній термін достигання, але він має стабільну продуктивність, досить гарний, насправді не досить, а гарний смак ягід, високу транспортабельність, це те, що називають ринковою ягодою. Спробуйте обов'язково. Начіс буде менш продуктивний, але з більш ефектною ягодою. І лохтей теж цілком може бути, він досить невибагливий. Тобто, я з літніх сортів важини я віддаю перевагу цим трьом. Таке питання, може, я ще там повторюсь, тут є, до яких температур держать під укриттям, легких заморозків боїться? Це. Хороше питання. До укриття тримати рівно до тих пір, поки не почнеться розпускання бруньок. Тоді краще знімати укриття, бо можна отримати ще більше пошкодження, якщо у вас будуть розвинені рослини і буде пізньовесняне пониження температури. Тому все-таки зняттям укриття затягувати не треба. Часом краще нехай вони рослини більше будуть у стані спокою, тому що весняні дні, коли вже досить активне сонце під укриттям, особливо під білим агроволокном, менше під білим, а особливо під чорним, таким не рекомендую чорним укривати. Температура буде підніматися в день, і рослини почнуть вегетацію, почнуть форсувати трішки свій розвиток. Тому цього допускати не можна. Не затягуйте. Реально, це друга половина березня. Ми зазвичай знімаємо укриття, іноді і раніше. Ще питання: що робити, якщо ягоди визріває тільки наполовину? Що це за хвороба? У ожини трапляються фізіологічні хвороби на зразок не те, щоб там неповного визрівання, а окремі ці кістяночки можуть бути такої червоного кольору. Тобто це складається враження, що вона не визріває, насправді це часто провокується стресом температурним або недостатком вологи. Якщо ви маєте на кущах подібні ягоди, це говорить про те, що рослина ваша чогось недоотримує. Це може бути навіть і нехватка там елементів живлення. На відповіді на це питання є декілька, скажімо так, версій. Їх, до речі, можна знайти в інтернеті. Там причини називаються різні, але якщо підсумувати, то це або рослина стресує в силу погодних умов, нехватки живлення, нехватки вологи. І це, до речі, є велика різниця по сортах. Якісь схильні до цього, якісь ні. Олександр Миколаївич, а ви коли рекомендували на півдні сорта, там перший сорт, як називається, то там на слух не почули, я тут напишу туди. Назва сорту. Перший сорт був лохтей, так. Як? Лохтей. Лохтей. Ми можемо повернутися. Тоді я лохтей не писав, так. Добре, вроді як би все, якщо забули, то потім ще напишуть. Тогда продовжуйте маркетинг ви там. Да. Так, да. Ми колись теж робили таку приблизну економічний розрахунок ефективності вирощування по ожині. Що потрібно знати? При досягненні планової врожайності і нам за умови, що ви продаєте весь урожай за досить середніми цінами,
Окупність насадження настає на третій рік. Це навіть з врахуванням шпалери. От. І четвертого року ви вже виходите на отримання прибутку. Те, що стосується вже. Тепер порічка Червона Ягрус. Тут ринок свіжих ягод, ягід все-таки пріоритетів. По червоній порічці дуже перспективною виявилась шпалерна технологія вирощування. Я там більш детально зупинюсь. І що дає ця технологія? Звичайно, це досить висока урожайність за рахунок високої там щільності посадки. Це досить довговічні насадження, тому що річка червона, її можна вирощувати там до 10 років, іноді і більше, да, в залежності від умов. Це культура, яка достигає одночасно, і можна за один раз повністю збирати урожай для формування товарних партій. Окремі сорти мають відмінну легкість і транспортабельність, відповідно, можливість тривалого зберігання. Є досвід зберігання навіть до півроку, да? От, такий відомий сорт, як Ровато, наприклад. Доступні сорти дозволяють створити конвеєр. Є раннього, середнього, пізнього термін достигання з різницею досить суттєвою, приблизно 3 тижні, да? Між, і іноді до місяця, між найбільш ранніми і найбільш пізніми сортами. Ну і також асортимент широкою гамою забарвлення. Хоча на ринку ціниться яскраво червоний колір, як, скажімо так, базовий і основний. Є попит сторони переробних підприємств на порічку. От, що стосується особливостей шпалерної технології, да, яких там проблем, які можуть бути виникнути. Ну, от, в сорті порічки бувають проблеми із запиленням, особливо в частково закритому ґрунті, через, знову таки, через перепади температур, через поганий літкомат, хоча вона, ну, культура самоплідна. І це в першу чергу сказується на тому, що можуть бути невиповнені грона або неоднобірні ягоди в грон. Не всі сорти придатні для такої технології шпалерної. Чому? Тому що сорти, які мають розлоги кущі, їх важко втримати вертикально ростучими. От. Ну і окремі сорти, особливо такі популярні, як та Жровада, є сприйнятливими до грибних хвороб. Отож, ну, не буду детально зупинятись на виборі технології. Тут стандартна підготовка ґрунту, посадка краще восени або рано навесні, крапельне зрошення, мульчування гродтканиною, залуження міжрядь. І знову таки технологія. Це або традиційна з кущовим формуванням, або все-таки більш перспективна і заточена на свіжий ринок. Це кордон з трьома скелетними гілками на рослину. Ну і збір урожаю за один прийом. Ну так виглядає технологія, яку тестуємо ми вже декілька років і успішно. Це висадка рослин через 0,7 метра. От формування трьох пагонів з направляючими, які, власне кажучи, і плодоносять протягом тих озвучених там 10 і більше років. Ну, є варіації такої технології, там висадка густіша з формуванням одного пагона плодоносного, рідша на пів метра з двома пагона або на 0,7-0,75 з трьома. Так виглядають, ну, бамбукові направляючі обов'язково. От, ну або з іншого матеріалу, це не так важливо, важливо, щоб вони були. І період плодоношення виглядає приблизно таким чином. Ця фотографія тут навіть вже дорослі насадження порічки на кордоні
і під антиградовою сіткою. Ця фотографія зроблена в Європі. А це фотографія з наших тестових ділянок, в даному випадку це Вінницька область. Так виглядають нижня і верхня частина кущів. Фото теж зроблено декілька днів тому назад. За рахунок того, що ми залишаємо мінімальну кількість пагонів в кущі, можна отримати максимально довгі грона, тому що це, звісно, особливість сорту, але найкраще ця ознака проявляється, чим менша кількість пагонів, тим довші будуть грона, і чим молодші пагони, тим теж вони будуть довші, да, і крупніше ягоди. Отож, сортом еталоном вважається сорт Ровада голландської селекції. Він чудово поєднує довгі грона, на яких густо розміщені ягоди, одномірні ягоди. Тобто ягода вирівняна по всій довжині грона, і це насправді не так багато сортів, які можуть, ну, які мають такі характеристики. Врожайність висока, грона легко збираються. Сорт, скажу, не просто так став еталоном, він найбільш популярний, мабуть, серед культивованих сортів порічки у світі. Із недоліків, сорт досить сприйнятливий до грибних хвороб, і якщо в тепличних, в умовах вирощування в тунелі це не так критично, то в відкритому ґрунті хворіє досить сильно, і тому система захисту повинна бути відповідна. Серед сортів української селекції із середньоранніх цікавим сортом є Свято-Михайлівська, також з крупною і смачною ягодою, і новий сорт Росинка, дуже пізньостиглий і з гарною лежкістю, скажімо так, з гарною лежкістю і теж довгими гронами. Якщо детальніше про Свято-Михайлівську, то досить великі ягоди для порічки, це там до 1,3 грама, врожайність до 15 тонн з гектара. Може бути м'якоть світло-червона, десертного смаку, позиціонується як замінник сорту Йонкер Ванфес. Ось так виглядають плодоносні пагони на нашій ділянці. Дуже ефектно. Росинка, сорт досить новий, в даний момент він тільки достигає, найпізніший з тих, які маємо. М'якоть має пікантний такий солодко-кислий смак, дуже пізній сорт із довгими гронами. Я вважаю, що він займе своє місце в промислових масажах. От таке плодоношення нового сорту Росинка, самі можете оцінити, наскільки він врожайний. Ну, це так, колаж порічок, да, який демонструє, що дійсно по набору відтінків порічці, ну, небагато інших культур може з нею в цьому потягати. Отож, порічка на шпалері, ми також оцінювали економічну ефективність вирощування, так, це там дані приблизно двохрічної давності. І ці дані говорять про те, що при цінах на свіжий ринок 35 гривень, а на переробку 20, хоча в цьому році вона була майже вдвічі більшою, ми отримуємо окупність насаджень на четвертий рік із п'ятого отримуємо прибуток. Переходимо до агрісу. Олександр Миколаївич, там деякі питання були, тут можете дати. Які установи займаються селекцією порічки та агруса? І де в Україні можна купити сортовий посадковий матеріал порічок? В Україні наразі
селекцією порічок Ягрусу займається наш інститут садівництва, да, в Києві, вірніше в Новосілках під Києвом. Продовжує займатися дослідна станція помології імені Симиренка, село Мліїв Городищенського району Черкаської області. Має також, зараз не займається, але має наробки з попередніх років і власні сорти, наша колишня Львівська дослідна станція, це село Неслухів Львівської області. Кам'янка-Бузький район. І власні сорти має також Національний університет біоресурсів і природокористування, також який знаходиться в Києві. Це дослідні установи, які мають свої сорти. Якщо говорити безпосередньо про Агрус, да, то це інститут помології Черкаській області, інститут садівництва. Це інших установ, які займаються селекцією ягрусу, в Україні немає. Тому ми маємо фактично на нашому ринку частково українські сорти і частково сорти зарубіжної селекції. Так. Якщо немає більше питань, поки поточні, ну, то... Там воно как би переплітається, ну просто де в Україні можна купити сортовий посадковий матеріал, тобто це ви мали на увазі, от, ну, ті, хто займається, чи... Насправді сортовий матеріал можна купити в багатьох розсадниках. Єдине, що для підтвердження того, що він справді сортовий, вимагайте у продавців, да, у цих розсадників, існують такі сертифікати, сортові товарні сертифікати на садивний матеріал, які будуть підтверджувати, що вихідний матеріал, да, от той, з якого вони почали розмножувати, був закуплений саме в цих установах, звідки, де сорти були створені. От, це буде, ну, додатковим підтвердженням, да, що, ну, що матеріал у них від оригінаторів, сортовий, і, але, звісно, на совісті кожного продавця достовірність того, ну, відповідність саджанців тому сорту, який він реалізує. Тому, ну, тут будьте уважні і довіряйте перевіреним, да, перевіреним розсадникам, перевіреним продавцям, які мають певну репутацію на ринку і, ну, безумовно, позитивні відгуки від тих, хто мав досвід співпраці з ними. Ну і таке ж питання вже там, наверное, заднім, як би, про єжевіки, про ожину, теж про посадковий матеріал, що ви, ну, порадите. Посадковий матеріал єжевіки, підкажіть, будь ласка. Так, це от пана Дмитра, да, там питання. Хотілося б уточнити, що саме мається на увазі під садивним матеріалом. Якщо мається де купити, то це, в принципі, та ж відповідь, яка і буде, яка й стосувалася Агрусу, також у перевірених просадників, якщо коротко. Добре, поки немає питань більше. Продовжити Агрус. Коротко про інвестиційну привабливість і особливості культури. Ну, це, знову таки, одна із найбільш високопродуктивних культур, скороплідних. Рослини агрусу довговічні. Це культура, яка характеризується одночасним достиганням. Ну, от, відповідно, можна за один збір формувати товарну партію і зібрати весь урожай. Гарна легкість, транспортабельність продукції, доступні сорти, їх немало, дозволяють створити конвеєр,
як по сроках достигання, так і по кольоровій гамі по забарвленню плодів. Із недоліків багато комерційних сортів все-таки в тій чи іншій мірі мають околюченість пагонів. Не скажу, що це критично, але це створює певні незручності та при вирощуванні. Недостатня стійкість до грибних хвороб, наприклад, та борошниста роса, антракноз, септоріоз, часто, ну, не часто, а в окремі роки вражують агрос досить сильно, відповідно, треба коригувати систему захисту. Агрос цікава культура з точки зору попиту на ринку. Знаєте, він, ну, з моєї точки зору, не є стабільним і більше носить регіональний характер. Тобто десь агрос купляють добре, а десь його майже не купляють. І якраз південь України відноситься до першої категорії, де агрос більше люблять і більше споживають, ніж, скажімо, там східних, там, чи, верніше, західних, там, чи там північних регіонах. Ну, з точки зору переробки також у нас особливих запитів по агросу небагато, тому тут, верніше, з точки зору заморозки, да, тут або переробка, скажімо, там, ну, інші напрямки переробки, да, це можуть бути там, навіть там якісь там виноматеріали, да, там джеми і так далі, або це все-таки свіжий ринок. Так виглядає насадження, знову-таки, за шпалерною технологією. Ми вважаємо його оптимальним з точки зору вирощування уже на свіжий ринок. Чудовий розмір, вирівняність плодів і дружне достигання і легкий збір. Тобто шпалерна культура – це все-таки стандарт для свіжого ринку. Ви бачите, як ефектно виглядає. Це більш молоді насадження. Ці ж насадження через рік. От, до речі, хочу наголосити, що одним із основних елементів технології подібної, да, і особливо це важливо для агрусу, більше навіть, ніж для корічок. Кущі сформовані з трьома плодоносними пагонами. Безумовно, з весни кожного року будуть формувати велику кількість пагонів заміщення, які важливо там при досягненні ними буквально там 5-10 см їх потрібно видаляти, виламувати для того, щоб нормально розвивалися пагони плодоносні. На пагонах плодоносних також будуть формуватися бокові пагони гілочки другого порядку, які теж потрібно вчасно проводити кінцировку, теж не давати їм вирости більше, ніж там 10 сантиметрів. От, саме таким чином ми формуємо таке, по суті, веретено, да, тільки на пагонах ягідних кущів, агрусу і порічок. Ця зона, яку треба вчасно видаляти. Трішки про сорти. Одним із самих популярних є сорт Ксенія, да, зараз самих перспективних, це ранній сорт швейцарської селекції. Там ягоди, які на долоні, це фото зроблено приблизно 10 днів тому. Дуже великий розмір, прекрасний смак, у сорту високий потенціал продуктивності, досить невибагливий, от, з привабливим забарвленням, нормально зимує, плодоносить щорічно, ну, трішки околючений, але більше, ну, в нижній стороні пагонів, от, таким,
старіша деревина вже з колючками може бути. Ну, це зовсім не критично. Invicta теж старий, добрий, невибагливий сорт з крупними ягодами зелено-жовтуватого кольору. Він і середньо пізній, або навіть з пізнім терміном цвітіння, але ну, можливо, не ранній, середньо, ранній сроку достигання. Всім хороший. Особисто мені не дуже подобається не стільки наявність кулючок, скільки те, що ягода має ворсинки, такі волоски, і чим, скажімо так, більш суворі умови вирощування, да, недостаток вологи, там бур'яни було, ну, на плантації, тим сильніше ця ознака проявляється. Тобто на чудово доглянутих плантаціях волоски мінімальні, на погано доглянутих вони максимальної довжини і кількості. Пакс цікавий сорт британський. Не буду смачні ягоди, але знаєте, ті, хто вирощують його комерційно, по-різному, от якась неоднозначна теж склалася думка. Комусь він подобається, комусь навпаки не подобається, і в тому числі і за того, що теж має ворсинки на плодах. Дехто говорить, що є питання по врожайності з тої точки зору, що вона буває нерегулярною. Сварог відносно новий сорт український, це сорт нашого інституту садівництва. Дуже висока продуктивність, він смачний, стійкий до хвороб, теж трошки околючений. І ще з недоліків схильний до перенавантаження врожаєм, що негативно сказується на розмірі плодів. Тобто може бути, мати дуже багато ягід, але вони дрібніші. Відповідно, треба регулювати сильнішою обрізкою. Карат. Сорт не новий, далеко української селекції. Всім хороший. Досить сильно околючений. От. І часто буває нерівномірне забарвлення ягід, особливо в ягоди, на які погано освітлюються сонце. От. Але один з небагатьох, який в тому числі вирощується і в Європі комерційно. Ясмин – темнозабарвлений новий сорт української селекції. Я б сказав, один із самих цікавих сортів на сьогоднішній день. Крупноплідний, з високою продуктивністю, смачний, темно-фіолетового забарвлення. В окремі роки, вологі роки, знаходили на ньому борошнисту росу, але це практично на фоні органічних технологій вирощування. При стандартному захисті жодних проблем з хворобами не буває. Так, ми плавно підійшли до... Плавно підійшли до наступної культури. Зараз питання я переглядаю питання в чаті. Так, посадкове матеріаложинне. Підкажіть, будь ласка, Запорізькій області є розсадники чи бажано з півночі? Чесно кажучи, я не знаю розсадників ядерних культур Запорізькій області. Ну, правда не пригадую, але ну, це якби там не суттєво, там є, знаю, є розсадники харківські, полтавські, там Київські області, тобто тут це можуть бути навіть там садоводи-аматори, да, які там якісь там дуже невеличких кількостях розмножують, тобто, ну, про Запорізьку не знаю. Фрутек – компанія по продажі саджанців. Да, це розсадник ягідних культур. У якому віці пагони агрусу, з яким ми співпрацюємо? Тому я про нього і згадував, і використовував фотографію презентації.
Далі від Світлани Корзун питання. В якому віці пагони Агросу замінюють на молоді? Ну, взагалі, в цій технології не передбачається як такої заміни пагонів на молоді, тому що ну, насправді пагони ці прироста, вони ну, мають приріст центральних провідників, да, по суті, трьох основних центральних провідників кожного року, і їх тримають рівно до тих пір, поки задовольняє якість врожаю, яка на них формується. Коли ну, насадження вже досить, коли якість врожаю падає, да, там ягода може бути дрібніша, чи вже чи продуктивність знижується, тут або насадження замінюють повністю, або можуть зрізати повністю чи частково видалити плодоносні пагони, і тоді от таким от, ну, за 1-2 роки замінити їх на молоді. Але зовсім не гарантовано те, що молоді пагони, які ви отримаєте, будуть такими ж, ну, відпрацюють такий же тривалий технологічний цикл, які були. Тому зазвичай просто заміняють, ну не заміняють, а закладають молоде насадження, а це на зразок того, як поступають з плодовими культурами, просто його видаляють. Чи маєте ви власні насадження ожини і яка площа? Ну, власних насаджень ожини я не маю, я маю насадження, дослідні насадження в Інституті садівництва. Площа невелика, це приблизно там 0,2 гектара. Фактично це частина, це колекційні насадження, і решта частина це насадження на поворотній шпалері. Там у нас 5 сортів. Яка схема посадки Агросу? Якщо ми говоримо про поворот, про шпалеру, то посадка аналогічна посадці червоної порічки. Так само, якщо ми формуємо по три плодоносних пагонах, це посадка через 0,75 см, якщо по два через 0,5, якщо по одному, то через там, відповідно 25. Але з одними двома пагонами у нас досвіду вирощування немає. Ми робили три пагони. Як такий більш економний варіант, так, по посадивному матеріалу. Міжряддя мінімально 2 метри, в нас так само розміщено, або може бути більше 2,5-3, в залежності від того, якою технікою ви робите міжрядні обробітки. Скільки працює плантація, яка схема посадки Агросу на шпалері? Так, я відповів. Ну, плантація працюватиме в нас таких, ну, скажімо, старих немає, але з досвіду європейського працює і 10, і 12 років. Дуже сильно це залежить від агротехніки, від кліматичних умов, від сортів. Ну, насправді, від багатьох факторів, але це, ну, середній термін – це 8-10 років. Так, свіжих запитань я не бачу, тому переходимо до актинідії. Або мініківі, да, актинідія аргута. Так, перспективи по цій культурі. Культура дійсно цікава, і я б сказав, що вона так само там ще на порозі своєї популярності не тільки в нас, а й в європейських країнах. Отож, перспективи – це тривалий період експлуатації насаджень, практично співставний з виноградом, високі атракційні і споживчі якості плодів, тобто плоди привабливі, багаті на вітамін С,
В актині також поки що немає серйозних проблем з шкідниками і хворобами, що цілком відповідає нічій органіці. Стосовно ризиків, як і для будь-якої іншої культури, ринок не сформований, ну або поки що не сформований, все залежатиме від того, як її просуватимуть. Суттєві інвестиції, закладання насаджень та поточний догляд. Тут також, як і з ожиною, обов'язкова шпалера, тільки вже зовсім іншого типу, і відповідне формування. Врожайність в промислових насадженнях нарощується досить повільно. От. Ну і промислова культура, от якраз південь України і, зокрема, Одеська область, там, Закарпаття в тому числі, це саме ті регіони, де промислова культура може бути перспективною. От. Як доказ цьому, є практичний досвід вирощування, комерційного вирощування актинідії на Одещині компанією «Чорноморський альянс» в партнерстві з французькою компанією «Primland». Там було закладено плантацію, де безпосередньо під насадженнями зайнято майже 17 гектарів. Це ще в 2012 році, і з 16-го почалися перші комерційні продажі. Так воно виглядало спочатку. Там дякую колегам за такий наданий матеріал. Це специфічне формування, зонтикоподібна шпалера. От, для актинідії використовується. В цьому господарстві вирощують два сорти. От, варто зауважити, що актинідія аргута рослина дводомна. Обов'язково повинні бути чоловічі рослини-запилювачі і жіночі, які безпосередньо плодоносять. На ринку існують і сорти, які вважаються однодомними, тобто яким там не потрібно запилювачів, але досвід вирощування говорить про те, що одиночні плоди можуть бути на таких сортах ніби самозапильних, але наявність запилювачів врожайність піднімає дуже суттєво. Економічну ефективність, яку вивчали на початку плодоношення, там перший і другий рік плодоношення, говорить про те, що врожайність склала, кращого сорту склала близько тонни з гектара. От, але навіть при такій відносно невисокій врожайності була досить непогана реалізаційна ціна, да, близько 50 гривень за кілограм. Що дозволило отримати прибуток і досить високий рівень рентабельності. Хоча, ну, я думаю, що ну, в даному випадку рентабельність не враховувала там витрат на будівництво, на розбудову інфраструктури, да, в тому числі і шпалери. От. Але тим не менше, це цікаві дані. От в такому вигляді реалізується. І підходячи до завершення нашого вебінару, хотілося би підвести підсумки. Отже, нішеві культури – це і перспективи, і ризики одночасно. От. І саме головне тут важливо їх правильно там визначити і оцінити. Якщо
сказати там більш доступно, то знайти саме свою, ту правильну нішу, яка не заповнена або недозаповнена, і саме ви саме ви цю нішу будете заповнювати. От, найбільш гнучкий формат вирощування, от, і цьому є доказ буквально останніх 2-3 років, для дрібнотоварного виробництва це продажі на локальних ринках та або через соціальні мережі інтернет-платформи. Цей рік продемонстрував просто колосальний ріст таких напрямків продаж, особливо через соцмережі, коли доставка продукції здійснюється по суті по схемі там від виробника напряму до споживача без посередників, без мереж роздрібної торгівлі, там оптових продавців і так далі. Це складний сегмент, вимагає неймовірної уваги там по роботі з клієнтами, з формуванням клієнтської бази, доставками і так далі. Але він є і найбільш перспективним і цікавим з точки зору отримання прибутку безпосередньо тими, хто продукцію виробляє. Крупні виробники, а зараз і асоціації таких виробників, це локомотив для просування на ринок нішевих культур і продуктів їх переробки. Ну і відповідно, і безумовно, експорт також. Тобто, якщо невеличкі там такі от локальні нішеві продажі, це цілком по силах дрібнотоварному виробництву, то просування на ринок там маркетингові компанії якраз під силу виробникам крупним. Тому одні можуть використовувати переваги інших і навпаки. І цим треба також вміти розумно користуватися. Ну і робота з нішами – це найбільш широкі можливості стати унікальним на ринку. Насправді, знаєте, ніші далеко не обмежуються ожиною, там, альпійською суницею чи актинідією. Цих ніж безліч. Вони є в ягідному напрямку, є в овочевому напрямку, є в напрямку там, лікарських, там, ефіроолійних, будь-яких культур. Аналізуйте ринок, шукайте ту свою унікальну нішу, і успіх вам буде гарантований. Безумовно, докласти до цього праці також прийдеться. Я дякую за увагу і також готовий ще відповісти на... Олександр Миколаївич, там ще декілька питань, у нас там 5-10 хвилин ще є. Там відносно, я так розумію, актинідії. Які регіони України підходять для вирощування? От з цього питання подивіться, будь ласка. Так, зараз, секундочку, я... По актинідії все дуже просто. Регіони, які підходять для вирощування столового винограду, підійдуть і для вирощування актинідії. І навпаки, да, регіони ризиковані, будуть ризикованими і для актинідії. Тобто це культура по зимостійкості цілком співставна з столовими сортами винограду. Тому така моя відповідь. Є, ну, напевно, просто таке питання багато часу вийде, ну, просто, я так, ну, думаю, про вашу культуру теж любимою, Ірга Жимолець, ну, що це запитання, з цього приводу, напевно. Так, ну,
Знаєте, я умисно не згадував там про жимолость, да, хоча там це культура, яку я там активно, ну, теж там допомагаю просувати на ринок. Я вважаю, що жимолость, така як культура помірного клімату, вона, ну, не є перспективною для комерційного вирощування на півдні. Так, да, звісно, створити умови можна, але жимолость погано переносить насправді пряме сонце і часто страждає від сонячних опіків навіть в Київській області. Створити умови для вирощування, ну, наприклад, організувати там притінення, там використовувати там препарати, які там регулятори росту, там антистресанти, і добитися нормального росту і продуктивності можна, але, ну, не знаю, чи варто. Що стосується ІРГ, ну, в мене тут таке, знаєте, теж двояке до неї ставлення. З однієї сторони, да, це цікава культура, невибаглива, урожайна, комусь вона подобається, комусь не зовсім. Але, ну, я вважаю, що ірга, це, знаєте, це все-таки, ну, навряд чи вона матиме успіх як культура для свіжого ринку. Продукти переробки, так. Для свіжого, ну, ну, сумніваюсь. Навіть, знаєте, вона стала досить популярною в Канаді, і, як на мене, то по тій причині, що там дуже гарно попрацювали з асортиментом тих культур, які можуть нормально рости і плодоносити в їхньому суворому кліматі. На фоні великого спектру культур, які ростуть в кліматі нашому, ірга буде програвати за своїми споживчими властивостями. Хтось може за мною посперечатись, сказати, на, ну, неправда, вона там смачна і все. Є сорти дуже непогані по смаку, але, ну, чесно кажучи, я в ірзі поки що не бачу комерційного потенціалу. Добре, дякуємо, Олександр Миколайович, за вебінар. Всі учасники, які зареєструвалися, ну, ви зараз бачите слайд, бачите контакти Олександра. Деякі писали, що затрималися трохи пізніше, то у вас буде можливість, ви отримаєте після закінчення вебінару, там через деякий час отримаєте посилання на відео, тобто у вас буде можливість переглянути вебінар пізніше в записі. Дякую Олександру Миколайовичу за змістовну доповідь. Контакти є, спілкуйтесь, тримайте зв'язок і вирощуйте та популяризуйте нішеві культури, ну, на півдні України, в цілому в Україні. Дякую. Так, я теж хочу подякувати всім учасникам. Да, якщо виникнуть додаткові питання, не соромтесь, контактуйте там електронною поштою там чи в месенджерах. Постараюсь допомогти і відповісти на найбільш нагальні питання. Дякую всім.